Доброго дня всім! Сьогодні у нас в ремонті такий от сварочний Kaiser NBC 250 з поломкою дежурного блока питання. Розбираємо зварювальний апарат. Так, отже, що ми бачимо всередині? У нас є трохи пилу. Розбираємо повністю і чистимо. Так, зняли ми плату. Ось в такому стані вона знаходиться. Тут видно, що хтось щось паяв, ремонтував. Зараз все почистимо, це все. Від бруду, від грязі, від пилу. І приступимо безпосередньо до ремонту. Почистили ми сварочний. Зараз наведемо тут лад, тут є такі от краплі олова. Тут, в цьому місці. В цьому ось місці. Ну, взагалі наведемо тут порядок. Перед тим, як приступати до дежурки, випаємо спочатку цей конденсатор, щоб він нам не заважав, щоб був доступ сюди до самих деталей. От. І перевіримо ще транзистори. Розпаяємо ось цю перемичку. І перевіримо самі транзистори. Перевіряємо транзистори. Так, короткого немає. Короткого немає. Короткого немає. Короткого немає. Транзистори цілі. Випаємо конденсатор. Випаємо транзистор, точніше залишки транзистора. Як бачимо, одна ножка залишилася. Як бачимо, відгоріло дві ножки транзистора, згорів резистор по шунту на 2,2 Ома. Стабілітрон теж в короткому. Під час того, як зварювальник працював, ним легенько ударили по столу. Зараз тут наводимо порядок, чистимо все. І приступаємо безпосередньо до перевірки елементів дежурного блока живлення. Вмикаємо тестер на перевірку індуктивності, перевіряємо первічну обмотку дежурного трансформатора. Як бачимо, показники занижені. Первічна обмотка дежурного блока живлення має показувати приблизно від 5 до 6 мГ. Вона зараз показує 1,5 мГ. Тобто, скоріше за все, вона вийшла з ладу. Трансформатор доведеться замінити. Випаємо трансформатор. Поплавилась ізоляція, вона повилазила такими от кусками. Трансформатор є 25 212 22 22. Нам треба перевірити мікросхему саму на коротке замикання виводів. Бажано всіх, в принципі основні виводи це в нас 3, 4, 6 і 7. Вивод на землю. 3 ножка. 4. 6 ножка. 7 ножка. Короткого немає. Тепер безпосередньо по поломці, по трансформатору. В основному він виходить із строя із-за однієї маленької такої деталі, як конденсатор по 4 ножці мікросхеми, який задає частоту. Конденсатор не виходить повністю з ладу, він просто частково буває мікротріщина під корпусом. Тобто, як і случилося в даному випадку, клієнт легенько стукнув по столу, тріщина збільшилась, ємність самого конденсатора уменшилась, транзистор почав працювати на більш високій частоті, трансформатор почав грітися, дежурний блок питання вийшов з ладу.
Зараз підключимо 220 вольт на діодний мост, запустимо дежурний блок питання і подивимося, чи присутні спроби запуску самої мікросхеми. Включаємо живлення і дивимося на осцилограф. Як бачимо, осцилограф в режимі захвата імпульса показує пачки імпульсів. Значить, мікросхема ціла. Міняємо конденсатор, міняємо всі останні деталі, ставимо новий трансформатор та перевіряємо зварювальник. Для контролю перевіряємо показники впаяного трансформатора. 5,57 мГ. По транзистору. Транзистор поставимо аналогічний тому, який стояв. 4Н90. Але на ножки надінемо такі от кембрики з термоусадочної трубки. Для того, щоб якщо пил там, бруд попаде між ножками, щоб не було коротких замикань від цього пилу. Конденсатор поставимо такого типу. Ці показали себе саме більш надійні. На 3,3 нанофарада. Транзистор запаяний, конденсатор все впаяно. З цієї сторони теж. Включаємо і перевіряємо. Дежурка працює. Тепер залаковуємо даний участок. І чекаємо, поки лак висохне. Все, лак висох. Перевіряємо напругу на виході. Та перевіряємо струм на виході. Мінімальне. Та середнє значення.